Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявляє, пенсійна реформа, яку пропагує влада, різко погіршить життя людей. Проект закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи суперечить і Конституції, і економічній логіці. Щоправда, нинішня Верховна Рада не чує думок ані громади, ані професійних економістів, навіть під час процедури обговорення. Іде мова про якесь всенародне, всеукраїнське обговорення, а насправді парламентські слухання перетворюються в обговорення в межах парламентських фракцій, де ще надаються слово головам якихось певних структурних там підрозділів чи організацій, і абсолютно не вислуховується думка громади. На жаль, громадськість не змогла висловити свою думку. Я переконаний, що люди думають дещо інакше. Депутати трьох обласних рад переконані, збільшення пенсійного віку для жінок поглибить безробіття. Воно зростатиме на 1% щороку. А розрив між мінімальною та максимальною пенсією у 12 прожиткових мінімумів – це узаконення бідності більшості українців. Та головне, всі ці новації не покриють дефіцит пенсійного фонду. Збільшення пенсійного віку для жінок абсолютно не вирішує цієї проблеми. Тут для чого це робити, виникає запитання. Так само, як не вирішує питання виходу із кризи такої пенсійної системи, встановлення такого великого трудового стажу для отримання пенсії. І всі начебто це розуміють, але кажуть, що загалом в комплексі це є реформа. Насправді це абсолютно не схоже на реформу, це схоже на якісь потуги для якихось збирання коштів, можливо, в чиїхось інтересах. «Свобода» пропонує альтернативу. Замість податкового тиску – реструктуризація зайнятості, створення нових робочих місць на селі. Для прикладу, 42% населення Львівщини живе в сільській місцевості. Це люди, які не отримують заробітної плати, але отримують пенсію. І тому ми хочемо, аби ці люди мали роботу, мали зайнятість. І створення одного робочого місця в селі, воно щонайменше в 10 разів дешевше, ніж в місті. І тому, коли ми повернемося до сільського господарства, до зайнятості в селі, ми вирішимо проблему, частково, принаймні, проблему формування пенсійного фонду. На відміну від Верховної Ради, Львівщина вже провела громадське обговорення пенсійної реформи. Обласна рада почула Асоціацію рад Львівщини та місцевих науковців. «Свобода» констатує, Галицька громада дала негативну оцінку пенсійній реформі. Вимагають терміново відкликати проєкт скандального закону. Пасажир, маєш посвідчення учасника війни,